Перший портрет Богдан Ткачик написав у 24 роки. Це зображення Івани Блашкевич, української дитячої письменниці. Пригадує, завдяки цій картині зрозумів, що вміє малювати і хоче стати художником. Улюблені роботи митцю брати важко, каже, усі портрети близькі його серцю. У кожному живе своя історія. Я, коли намалював Іванну Блашкевич, а їй було 90 років, а потім, як її не стало, я зрозумів, що я дуже велику справу в житті зробив. Людини немає, а лишився цей портрет. І він лишається для наших внуків, для майбутнього. Він для історії лишається. І я вирішив все життя малювати портрети. Ну, я почав збирати ці портрети по музеях, по людях. Я все своє життя малював. Я їх назбирав 52 портрети. Вони зараз тут на виставці, але це далеко не всі портрети. Є й декілька картин з героями Майдану. Ця тема важлива для художника, адже він і сам був учасником Революції Гідності. Більшість зображених на портретах знаменитих тернополян Богдан Ткачик знав особисто. Чимало із них його добрі друзі. Кожен портрет відповідає характеру героя. Тернополянка Юля захоплюється живописом, тому й вирішила відвідати виставку. Каже, картини дуже ніжні і реалістичні, наче живі люди дивляться на неї з полотна. Дуже цікаві і... Виконання таке дуже, як сказати, ніжне, можна так виразитися. Не знаю, реалістичні досить. Мені дуже подобається, взагалі люблю такі всякі місця. Можна трошки оцінити творчість інших людей. Виставка діятиме у Тернопільській арт-галереї до 20 листопада. Також автор планує видати альбом із зображеннями історичних постатей Тернопілля. Соломія Струс, Андрій Бодак, Вісті ТТБ.